600 тисяч гривень виділять з бюджету Олександрійської територіальної громади на потреби захисників. Кошти спрямують на матеріально-технічне забезпечення місцевого підрозділу територіальної оборони, який виконує завдання в різних гарячих точках України. Пропозицію міського голови вже схвалив виконком. Остаточне рішення прийматимуть депутати міської ради. На цьому тижні спілкувався із командиром бригади, із командиром батальйону нашої територіальної оборони. Хлопці готовляться до зимнього періоду ведення бойових дій і захисту нашої країни. Звернулися за підтримкою, тому є пропозиція сьогодні підтримати таке рішення із нашого Олександрійського бюджету, чергове виділити кошти на наших захисників, на нашу територіальну оборону.